Завершується 146-та доба війни. Триває марафон. Єдині новини для вас працюють команди «Фактів СІТІВІ» та «Вікон СТБ». Поруч з окупованим Херсоном знову лунали вибухи. Місцеві жителі повідомляли в соцмережах про обстріли аеропорту біля Чорнобаївки і Антонівського мосту через Дніпро. Удари наших ЗСУ підтвердили як в офісі президента України, так і самі вороги. І показали навіть дірки на проїжджій частині переправи. У командуванні повітряних сил повідомили, неподалік Нової Каховки наші зенітні ракетні війська збили російський винищувач, ймовірно, Су-35. Палав там після точного удару сьогодні і російський склад. Про це повідомив радник Офіса президента Олексій Арестович. Триває евакуація з прифронтових територій регіону. В Олександрівці із 2500 залишилось усього 20 жителів. Ворог намагається просунутися на Донецькому напрямку. У Генштабі Збройних сил України повідомляють, на Слов'янському напрямку окупанти обстріляли зі ствольної реактивної артилерії і танків близько десятка населених пунктів. Спроба розвідки боєм у напрямку Дмитрівки завершилась для противника провалом. Окупанти відступили. Не полишають загарбники намагань просунутися у напрямку Бахмута та Сіверська. Зокрема, завдали авіаційних ударів біля Вуглегірської ТЕС, Покровського, Майорська, Торецька та Берестового. Українські воїни добряче всипали росіянам, коли ті намагалися просунутися в напрямках Григорівки. На Авдіївському та Запорізькому напрямках ворог гатив по півтора десятку населених пунктів з усього наявного озброєння. Росія знову здійснила теракт проти мирного населення. Завдала ракетного удару по центру Краматорська. Одна людина загинула, ще шість поранені. Про це повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. З подробицями Владислав Круглов. От видите, прямо, он, видите, столб прямо большой торчит, железный. Вот там первый раз прилетело. Пані Ольга показує нам розтрощене подвір'я своїх сусідів. Сьогодні в день рашисти здійснили авіаналіт на прифронтовий Слов'янськ. Там гул самоліта. Ви так поняли, що взривають самоліт чужий. Наші. Потім і пішло взриватися, дом трясло, ходуном ходив дом. Вийшли, а люди говорять, ну, воєнні приїхали, говорять, що скинули на, господи, як на парашутах літіли, 5 штук долбануло. Росіяни знову цинічно обстріляли мирний люд на Донеччині. Ця вирва з'явилася у приватному секторі Слов'янська. Вона діаметром, як весь город. Глибиною 8 метрів. Пошкоджено більше 20 будинків, а також постраждали люди. На даний час відомо про одну загиблу людину. Ще двох рятувальники досі шукають під завалами приватних будинків. Дісталося сьогодні також і мешканцям Краматорська, по якому рашисти від ранку запустили ракети. Спочатку по промисловій зоні міста, згодом атакували багатоквартирні будинки. Такой взрыв. У меня на окне такая плотная гардина висела. Эта гардина, она просто в себя забрала все стекло. И слышу крики, уже слышу, там кто-то плачет уже, говорят, что мужчина там был, кто-то пострадал, человек. Під час ракетного удару на Краматорськ загинула одна людина. Ще шестеро отримали поранення та були госпіталізовані. Десятки людей, які в момент ракетної атаки перебували у квартирах, травмовані легко. У них здебільшого порізи від розбитого скла. Ви поранені були, так? Чепуха, это этим стеклом немножко. Це чепуха, завтра вже знять можна буде. Люди вже звикли до постійних обстрілів міста. Кажуть, російські окупанти цілять по житлових кварталах щоденно. Тож більшість вже звикла жити в умовах війни. Що є, то і будемо ставити поки. А там розберемося. Це ж не страшно. Головне, що живе, все остальное. Росіяни стирають під нуль міста та села російськомовного населення Донбасу з усього наявного озброєння, із землі і з повітря. Одних рашисти звільняють від житла повністю, у інших забирають можливість користуватися мінімальними зручностями. Донеччина перебуває зараз без газу абсолютно вся область. Електропостачання, водопостачання є частково, але це саме та інфраструктура, яка є дуже-дуже вразливою до обстрілів. Тобто це все наземні комунікації, і русня просто таки цілить буквально от саме в ці об'єкти. З охопленого війною Донбасу вже виїхало понад 75% місцевих. А ті, хто лишився, вірять, що українські захисники не дадуть росіянам пройти вглиб країни. Ну, ми сподіваємося, що все буде добре. І хлопці наші, які нас захищають,
Надеемся, что у них хватит сил и оружия, чтобы все это остановить. Владислав Круглов, Дмитро Кобзар, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Більше як сотню ракет лише за останні декілька днів випустили окупанти по Нікополю, що на Дніпропетровщині. Місто вже тиждень під вогнем окупантів. Нещодавно противник встановив реактивні системи залпового вогню на території атомної електростанції в тимчасово окупованому Енергодарі. Прикриваючись стратегічним об'єктом, ворог щоночі накриває вогнем мирні квартали та цивільні будівлі. Лише напередодні по місту випустили майже 40 ракет. Метрові вирви на дорозі, вибиті вікна в приватних будинках та знищені ворожими снарядами магазини та кав'ярні. Наслідки російських обстрілів показує Нана. Усе сталося вночі. Вибух розбудив родину та перелякав маленького сина. Дуже громко, дуже близько були, ось тут були. Ми думали, у нас дім поламався. Я дитинку в кімнаті лежали, ось це наша кімната. Я дитинку хотіла збіжати в іншу кімнату, а тут стекло одразу поламалось і насипалось. Третій день, ну, кожен день сюди літає. А ця багатоповерхівка постраждала найбільше. Зранку 16 липня російська армія накрила вогнем житлові квартали Нікополя. Ці моторошні кадри – наслідки обстрілів з градів. Ракета поцілила у верхній поверх та здетонувала. Двоє людей, які зранку мирно спали, загинули на місці. Їхні тіла рятувальники діставали з-під завалів. Градами було збито кришу і п'ятий поверх упав на четвертий. Люди знаходились якраз в цій кімнаті. Це було близько четвертій ранку і вже спали. І не встигли зорієнтуватися. Обстрілами росіяни понівечили 12 багатоповерхівок та зо три десятки приватних будівель. Ось тут мешкала 74-річна жінка. Нині її дім повністю зруйнований. Вона в лікарні. У неї численні осколкові ураження. За тиждень масованих обстрілів постраждали 6 людей. Доставлена з діагнозом мінна взривна травма, множественне осколочне ранення волосистої частини голови, кістей, предплечий, обеих голені. Туловище. От, произведена первична хірургічна обробка ран. Ворог умисно гатить по навчальних закладах, руйнує промислові підприємства та знищує лікарні. Ось такий нині єдиний медзаклад у Нікополі, який забезпечував 5 районів Дніпропетровщини компонентами крові. Два прицільні ворожі влучання його геть зруйнували. Снаряд потрапив у кабінет, де зберігався стратегічний запас плазми. Частина компонентів знищена, як і дороге іноземне обладнання. Будівля непридатна для прийому пацієнтів. Во время этого взрыва взрывной волной выбило 8 окон и пострадал самый стратегический наш запас, порядка 600 литров плазмы свежезамороженной. Мы спасли практически 40% от всего. А стріляють росіяни звідси. Нещодавно противник встановив ракетні системи з залпового вогню на території Запорізької атомної електростанції в тимчасово окупованому Енергодарі. Через водосховище до Нікополя всього 7 кілометрів. Невелика відстань і впродовж 23 секунд після запуску снаряди розриваються на території нашого славетного міста. Всі задачі і проблеми, які постають після цього, ми намагаємося швидко вирішити. З районів, які під постійним обстрілом, потроху виїжджають люди. Переважно це жінки та діти. Але не масово. Обстріли не припиняються вже тиждень. І група фактів просто під час зйомки почула, як ворог відкриває вогонь. З градів росіяни поцілили по базі відпочинку. На щастя, ніхто цього разу не постраждав. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, єдині новини. Росія щодня підтверджує, що вона держава-терорист. Б'є дорогими ракетами по цивільній інфраструктурі. Це звичайне сільське поле і непрацююча ферма. Сільські будинки, прибудинкові споруди, ліцей чи будинок культури. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський у своєму зверненні. Ось такі мішені у російських крилатих ракет. Якими ж треба бути ганчірками, щоб виконувати команди на такі ракетні удари по мирним селам і містам. Навіть у риб і рапанів в Чорному морі гідності більше, ніж у офіцерів російського флоту. Жодного військового сенсу. Це просто терор. Дружина президента України Олена Зеленська перебуває з візитом у Вашингтоні. Вона приїхала на запрошення першої леді Сполучених Штатів Джил Байден, яка у травні відвідувала Україну. Розпочинаючи візит, Олена Зеленська сказала, що тепер її черга говорити у США про українські потреби в нашому спротиві
та боротьбі з агресором. Перша леді України зустрілася з держсекретарем США Ентоні Блінкеном. Його позиція щодо того, що, цитую, суверенна незалежна Україна існуватиме набагато довше, ніж Путін, залишається незмінною, зазначила Зеленська після зустрічі. Вона також бачилася з очільницею агентства США з міжнародного розвитку Самантою Павер. Провела зустріч з учасниками програми протезування, яку ініціювали Український дім у Вашингтоні та посольство України. А також відвідала у Вашингтоні меморіал жертвам Голодомору. Завтра перша леді України виступатиме в Конгресі Сполучених Штатів. Ще більше хаймерсів. Білий дім цього тижня має оголосити про новий пакет військової допомоги Україні. Про це повідомив координатор Ради з нацбезпеки США і стратегічних комунікацій Джон Кірбі. До нового пакета допомоги увійдуть додаткові системи «Хаймерс», які українці використовували дуже ефективно для зміни ситуації на полі бою. А також додаткові снаряди для реактивних систем залпового вогню і артилерії. Кірбі наголосив, що Сполучені Штати продовжують надавати Україні історичні рівні безпекової допомоги. Саме системами «Хаймерс» останні кілька тижнів Україна нищить склади боєприпасів росіян та скупчення живої сили і техніки. І за словами головнокомандувача Валерія Залужного, саме така зброя допомогла стабілізувати ситуацію на фронті. Однак міністр оборони Олексій Резніков вважає, для успішного контрнаступу нам потрібно 100 таких установок. Від усунення до звільнення не минуло й кілька діб. Верховна Рада сьогодні звільнила очільника СБУ Івана Баканова та генпрокурора Ірину Венедіктову. Голоси знайшлися. Засідання традиційно було закритим для преси, однак відомо, що під час голосування в залі Баканова не було. Перед тим він написав прощальну заяву у Фейсбуці про те, що результат його роботи не залежить від будь-яких суб'єктивних оцінок, політичних інтриг та інших передумов. А от Ірина Венедіктова в парламенті була, однак усе обійшлося без гучних заяв та звинувачень. Також сьогодні парламент призначив нову міністерку соцполітики. Нею стала Оксана Жолнович, юристка. Керувала департаментом соціальної політики та охорони здоров'я в Офісі президента України. Оксана Жолнович також стала відомою, коли продемонструвала свої лідерські якості під час проєкту «Нові лідери», який проходив на телеканалі ICTV. Вона увійшла у трійку фіналістів. Ще кандидаткою на міністерське крісло Жолнович визначила пріоритети. Це внутрішньопереміщені особи, особи, які потребують соціального забезпечення, питання із соцзабезпеченням військовослужбовців. Ми бачимо, що у неї розуміння є, а далі ми будемо здійснювати парламентський нагляд за тим, наскільки вона виконує взяті на себе зобов'язання. Абсолютно вірно сказали, що соціальне забезпечення – це, мабуть, одна з ключових галузей сьогодні. І тому нам дуже потрібно, щоб всі сфери, а вони в нас мали належне забезпечення, внутрішньо переміщені особи, і особи, які постраждали від російсько-української війни, і особи, які знаходяться за кордоном. І несподівана втрата, яка приголомшила всю Україну. Цієї ночі на 57-му році життя перестало битися серце Руслани Писанки. У німецькій клініці їй діагностували важку хворобу. Руся, так ніжно називали її друзі, колеги і мільйони шанувальників, практично нікому не казала про свою війну, йдеться у повідомленні телеканалу «1+1», де вона працювала телеведучою. Вона ніколи не скаржилася, натомість завжди випромінювала оптимізм і радість, була душею будь-якої компанії. Просто світилася любов'ю і щастям. Руслана Писанка вражала і пишною вродою, і надзвичайним талантом. Їй легко давалися ролі в кіно, театрі і на телебаченні. Навіть у найменшому епізоді вона була незабутньою. Для всіх українців Руслана Писанка, для колег та друзів просто Руся. Їй, безперечно, судилося стати відомою і найкращою, бо народилася в сім'ї визначних українських операторів. Батько – лауреат державної премії, відомий оператор, який був і в Чорнобилі, і на Кубі. Син його, брат Руслани, Олег, такий самий, це єдиний оператор, який знімав путч 91-го року у Москві, коли всі інші оператори московські не виходили на вулицю, боялися, що їх розстріляють. І от Руся в цій родині народилася, для якої творчість, робота перш за все. Талант, помножений на працелюбність та ще й режисерська освіта. І от Україна отримала справжній український секс-символ. Найкраще вітання вам, телеглядачі. Я Руслана Писанка з інформацією про погоду. Багато ви пам'ятаєте людей, які вели погоду. Ну, майже. Але вона з цього зробила, і її типаж, розумієте, її харизма зробили Писанкою тією, яка вона є. І вона зробила себе сама.
За рік до телевізійного дебюту Руслана зіграла і свою першу роль у кіно на майданчику москаля-чарівника горда і незалежна жінка. Українська жінка. Отчепись, не в'яжись, лукавий москаль. Я пам'ятаю, коли ми знімалися у фільмі «Москаль-чарівник», за яку вона, до речі, одержала таку ж саму, як я, державну премію імені Довженка, то, власне, отам якраз і було помічено такі неймовірні якості, які є в неї. Плюс великий позитив, який вона супроводжувала кожен день. Здавалося так, що у неї немає ніяких там негативів, що вона весь час таке, як сонечко. Далі кар'єра не побігла, а помчала стрімко і феєрично. У кіно, на телебаченні, в театрі – всюди були її майстерність і гумор. Руслана Писанка навіть епізодичні ролі робила незабутніми. Альбіна! Це ти, Богуне? Я чекала на тебе. Проєкт за проєктом, передача за передачею, фільм за фільмом. Руслана бралася за роботу, яка була непростою і морально, і фізично. І щораз сяяла в ній. Я так здивований був і казав, ну ти даєш, ну ти екстремалка. Телеведуча в багатьох проєктах на всіх найбільших телеканалах. З екрана робила близькі речі кожному українцю. Ліпила вареники і варила борщ. Борща будь мала, помощника з нога, як всіх накормити? Вот это вопрос. Та при цьому була унікальною, ламала стереотипи і вчила кожного глядача любити себе. На мою думку, це була перший секс-символ України. Перша справжня жінка, яка не стіснялася своєї сексуальності, своєї привабливості і свого гонору. Водночас рідні знають її як надзвичайно ніжну і чуттєву. Може бути, іноді імідж у неї такий от ураганний. Насправді, вона дуже кротка, добра, тиха, спокійна. Я знаю, да, може бути, тяжело повірити в це. Вона ураган тільки в роботі. Але несподівана хвороба безжально обірвала життя навіть найбільшої життєлюбки. Вона по житті дуже сильна. Вона дуже сильна, життєрадісна. Вона така світла, вона весела, розумієте? І мені здавалося, що ця жінка буде жити до 100 років. Оксана Михайлова, Ігор Шатайло, Факти, СІТВ, Єдині новини. На Харківщині міський голова Барвінкового закликав місцевих жителів уже тепер готуватися до зими. Газу, найімовірніше, не буде навіть взимку. Населений пункт фактично на лінії фронту. Російська армія не полишає спроб захопити Барвінківщину, твердить голова. А через воєнну агресію відновити газопостачання в громаді неможливо. Тому я всіх закликаю готуватися до зими. І зразу з порозумінням, що газу швидше всього не буде. Я попереджую всіх про це, щоб всі знали і готувалися сьогодні вже. В Офісі президента розповіли про відновлення інфраструктури та житлового фонду на територіях, звільнених від російської окупації. Зокрема, електропостачання відновили вже в понад 9 сотнях населених пунктів. Воду та газопостачання майже в 700. Повернулися до роботи зо півтисячі АЗС, поступово налагоджують роботу мобільного зв'язку. Втім, у Сумській області через постійні обстріли з території Росії масштаб робіт тільки збільшується, повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Кількість об'єктів пошкодженої критичної інфраструктури та житлового фонду зростає. Мова йде вже про понад 2223 об'єкти. Пріоритетом у відновленні є мережі тепло, електро та водопостачання. У центрі Ужгорода на відомій Липовій алеї 10-річний Андрій Юрковський. Третій день за гроші грає з перехожими у шахи та шашки. Щоб допомогти українським військовим, хлопчик – професіонал. У такому волонтерстві Андрійка підтримує мама. Школяр власноруч написав плакат і привертає ним до себе увагу. Охочих пограти з ним є чимало. І дорослі, і малі люди залишають хто скільки може. І 5 гривень, і 500. Дитина планує зібрати 30 тисяч гривень, аби передати їх на потреби 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, що дислокується у місті Мукачевому. Я відчув, що в мене нема пользи і я хотів допомогти. Ну і так от. Є сильніші суперники по шахам, навіть комусь проігрував.
Ну, більшість виграв по шашкам більше сильних суперників, чим в шахах.